Вітаємо з України. У студії відкритого новини для вас працює Вікторія Вахрушина. 79-й день війни і 79-й крок до нашої перемоги. Команда відкритого працює на інформаційному фронті. Все, аби ви дізнавалися актуальні та перевірені новини про життя країни, області та Дніпра. Подробиці далі у випуску. Ніч з тривогами, але без обстрілів. На Дніпропетровщині атак окупантів не було. Спокійно вперше з початку тижня було і в Криворізькому районі. Зараз громади приймають переселенців із сусідньої Херсонщини, розселяють людей та забезпечують всім необхідним. Поспілкувавшись з ними, почувши оці страшні слова, як оці свинособаки, як ще говорять на них, рашистські організми, я не знаю, як їх назвати, як вони відносились до нас, до наших людей, то чим більше їх наші Збройні Сили загонять в чорнозем, то й буде краще для всіх нас і для всього світу. Однак через постійні обстріли Зеленодольської громади мешканцям заборонили відвідувати кладовища та дачні ділянки. Про це повідомив очільник Зеленодольська Дмитро Невеселий. Також він попросив утриматись від переміщень вулицями та бути якомога ближче до безпечних місць. Я дуже прошу вас бути поближче до безпечних місць, зменшити пересування вулицями. Бережіть себе. Це дуже важливо для нас, для вас. І все останнє – це не так важливо, як ваше життя. Ситуація в громаді більш-менш стабільна. Ми працюємо в штатному режимі 24/7. Ми завжди на зв'язку. Ми завжди знаходимося на нашій території. На території все працює. Ми готові допомагати всім, кому потрібна допомога. У Новомосковську змінили порядок звучання сирен. Це зробили, аби городяни, у яких надто чутливий сон, мали змогу відпочивати після трудового дня. Сигнал тривоги відтепер працює протягом перших 5 хвилин з наступним повторенням через кожні 10 хвилин. І так до скасування тривоги. Про це повідомив міський голова Сергій Резнік. Це зроблено на численні прохання городян, зазначив він. З перших днів війни не залишилися осторонь. У Кам'янському прихищають переселенців. Їх забезпечують одягом, харчами, ліками, дають прихисток. Ті, хто мають куди податися, переїжджають до родичів чи друзів. А тих, кому нікуди піти, розселяють у терцентрах соціального обслуговування населення. З початку війни Кам'янське приютило майже 14 тисяч людей. Як місто з великим серцем приймає вимушених гостей – у наступному сюжеті. По любым вопросам, по каким бы ни обращались, не только вот конкретно там справки какую-то получить, какую-то довідку. Нет, тоже жилье, тоже вот питание, тоже одежду. Ну, вообще, я же говорю, любой вопрос, какой бы мы не обратились, везде получали помощь. Підтримку отримують у Кам'янському мешканці з інших областей. Одяг, продукти харчування, психологічна та медична допомога. Двері місцевих соціальних терцентрів не встигають зачинятися. Переселенці приходять щодня та отримують продовольчі торби. Серед таких і сім'я Вороніних. Олена разом із мамою приїхала з міста Селидове, що на Донеччині, та вже як 2 місяці у Кам'янському. Навіть от переселенці сплотилися в місті, і от люди стараються друг другу допомагати. Дуже допомагає город самі, люди, які тут жили, предоставляють жилье по, ну, по смішним цінам, серйозно. Как бы за комуналку просять, как бы устроїтесь на роботу, будемо далі розмовляти. Зоя Георгівна не переселенка, а місцева пенсіонерка. Але теж прийшла до терцентру по допомогу. Такі, як вона, тут теж знаходять підтримку. Сьогодні, зокрема, роздають картоплю. Мені пристали мої пенсіонери, нас багато, там багато неходячих. Попросили прийти на розвідку. Я прийшла узнати, дійсно ли це так, тому що вони дійти так не можуть. Так, дійсно, так, разова допомога пенсіонерам. Пункт допомоги у Заводському районі також забезпечує одягом і навіть спальними місцями. Общих місць у нас койка 136 у нашій організації. На даний момент вони загружені десь на 40%. В основному люди використовують їх транзитно, 2-3 дні, немножко сполоснулись, переоделись, прийшли в себе. У нас працюють психологи, неврологи, куча волонтерів к этому делу підключена. Тому вся необхідна допомога, яку людина потребує, ми її оказуємо. Загалом таких пунктів у місті 4. Наразі в переобладнаних соціальних терцентрах міста проживають понад 100 переселенців. Тут також організовано міста, де ми видаємо людям
Одяг видаємо, продукти питання, надаємо психологічну допомогу, надаємо медичну допомогу. Тобто робимо все необхідне в тому, що в даний час люди нуждаються після тої ситуації, в якій вони жили попередній місяць. З початку війни терцентр соціального обслуговування населення Заводського району Кам'янського вже видав майже 5,5 тисяч продуктових наборів. Працює він з 8 до 17 по буднях та з 8 до 15 по суботах. Працюють і створені на базі ЦНАП центри турботи, які надають людям послуги та допомогу. Анастасія Вільхова, Максим Міщиряков, Open News, телеканал «Відкритий». За даними Міжнародної організації з міграції, в Україні вже понад 8 мільйонів людей стали вимушеними переселенцями. Це практично кожен п'ятий мешканець. Крім того, за інформацією Верховного комісара ООН у справах біженців, з початку російського вторгнення Україну покинули понад 6 мільйонів людей. З 14 травня Дніпром знову курсуватиме ретро-трамвай. Наразі його готують до нового сезону. У комунальному підприємстві «Дніпровський електротранспорт» кажуть, попри війну не будуть відмовлятися від перевезень. Бо цей трамвай важливий для містян та гостей Дніпра. Вартість проїзду на екскурсійному трамваї – 9 гривень за квиток. Пільговий проїзд на маршруті не діє. Вагон ходитиме за маршрутом першого трамвая від залізничного вокзалу до вулиці Центральної. Сегодня ретро-трамвай выезжает 25-й год на маршруты нашего города. В среднем он перевозит по субботам, воскресеньям больше 700 пассажиров в день. Он у нас экскурсионный. Жители являются визитной карточкой города Днепра. В летний сезон цей экскурсийный трамвайчик выезжает на свой маршрут десь після 8-ї години и як екскурсія для дітей, для містян, для гостей міста. Коли літо, дуже жарка погода, а тут немає ні вікон, ні дверей, то дуже приємно і прохолодно. Ще 5 автівок на потреби фронту. Чергову партію машин передав військовим Дніпро. З них лише одна була у вжитку, інші 4 нові. Транспорт для бійців купували в Європі. Допоміг благодійний фонд, який співпрацює з багатьма країнами світу. Зокрема, США, Німеччиною та Польщею. Загалом від початку вторгнення Дніпро передав на фронт вже 300 автомобілів. Ми в першу чергу завдячуємо Олександру Дитятьковському, який на наш благодійний фонд ТАПС перерахував кошти, завдяки яким ми змогли купити ці 5 автівок і передати їх для потреб Збройних сил України, для того, щоб наші хлопці якнайшвидше перемогли. І ми будемо передавати їх далі, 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 на цьому не будемо зупинятися. Сьогодні таке небольшое событие, но тем не менее приятное, ребятам понравится, автомобили абсолютно новые, поэтому желаю только одного – бить врага. Військовослужбовці автівками задоволені. Кажуть, вони стануть гарною підтримкою для бійців. Я вважаю, що ця машина буде доволі функціональна, тому що для мене, як для оператора ПЗРК, моє обладнання якраз влізе у цей кут. Дуже добре так, що вона ліворульна, і дуже добре, що 4 чоловіки можуть легко поміститися у самій автівці. Евакуація люстр. У Дніпрі в історичному музеї імені Яворницького у білій залі зняли 2 величезні люстри. Все через загрозу авіаударів по місту. Про це у соцмережі розповів дизайнер та співзасновник громадського об'єднання «Дніпро Дизайн» Максим Голдін. Спустили люстри за допомогою підйомних механізмів, а одна з них навіть мала документ, на якому написано, що люстра красувалась на виставці «Досягнення народного господарства» за часів СРСР. Також на папері імена людей, які її вішали у 1977 році. Така собі капсула часу через 45 років, написав Голдін. Продає авто, аби допомогти Україні. Відомий американський актор Річард Гір виставив на аукціон свій раритетний кабріолет. Гроші від продажу планує витратити на допомогу українців, які постраждали від війни. Кабріолет «Ягуар» 1999 року – власність актора і знаходиться у Нью-Йорку. Автомобіль з люксовим оздобленням кольору антрацитової перлини оснащений чорним м'яким верхом із заднім вікном із підігрівом. Додаткові зовнішні деталі – протитуманні фари, умивачі фар, потужна радіоантена та подвійні вихлопні отвори з полірованою обробкою. Річард Гір зазначає, авто без пошкоджень не потрапляло до жодної аварії.
Життя продовжується. Київський зоопарк працює в режимі парку. Родина зоопарку з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну поповнилась. Стало більше на 141 тварину. Вони знайшли прихисток та проходять реабілітацію. Врятована тигриця Даліла, маленькі мавпочки, черепахи, птахи та ящери. На гостей зачекались вже горила Тоні та бегемот Лілі у своїх оновлених літніх вольєрах. А також лемури, слон Хорас, леви, жирафи, олені та ведмеді. Всіх їх зможуть побачити відвідувачі. Каси продажу квитків працюють з 10 до 15. Заклад працює до 16.30. Однак у разі повітряної тривоги гості мають перейти в найближче укриття. І ще одна інформація на сам кінець. Кожен з вас може розповісти свою історію про війну. Зробити це можна на платформі «Моя війна», яку створила за ініціативою Мінкульту. Заходьте на сайт mywar.in.ua і не стримуйте емоцій. Нас має почути весь світ. На цьому я з вами прощаюсь. Залишаємося мужніми, сміливими та непереможними. Ми, українці, сильні та незалежні. Були, є та будемо. Все буде Україна!